В акваторії Дніпра поблизу Конча Заспи завершилася вітрильна регата на кубок Київського перегонного яхт-клубу. Вдруге почесний трофей здобув екіпаж Геннадія Курбатова. Після першого етапу він плентався у хвості загального заліку, але крок за кроком виправляв ситуацію і у наступних перегонах завжди боровся за лідерство при будь-яких вітрових умов. Завершальний рейс мав статус медального, тобто результати учасників за регламентом подвоювалися. Першою фінішувала команда ТІС, але навіть другий прихід Курбатова не змінив турнірних розкладів. Прізвище його екіпажу вдруге вигравірували на кубку Київського перегонового яхт-клубу. Ми підійшли к п'ятому етапу в хорошому составі, з моральним, так скажемо, крепким духом. У нас не було ніяких замін, кожен знав своє діло, тому зробили все на 5 і результат.